3 тисячі поліцейських стежитимуть за порядком під час випускних. Ще по 2 правоохоронці обіцяють чергувати в самих школах. В області цього року випускаються 16 тисяч юнаків і дівчат. Це учні 9-11 класів. Рішення, як і де святкувати прощання зі школою, приймає адміністрація та батьки. На особливий контроль, повідомили в обласній поліції, братимуть місця, де традиційно випускники зустрічають зірницю. Це міські пляжі, парки, сквери біля водойм. Так само правоохоронці просять підприємців не продавати алкоголь і цигарки молоді. Не йдіть на поводу, може бути, якоїсь наживи, або ще чогось. Своїм продавцям обов'язково інструктажі провести. Лицам, не достигшим 18 років, продавати табачні ізделія і алкогольні ізделія, слабоалкогольне пиво не можна. Понимаем праздник. Потом эти дети, во-первых, это не первая, не последняя бутылка в день праздника будет продана им, и многие потом оказываются, могут оказаться в больнице с отравлением, с тяжелым отравлением, либо интоксикацией тяжелой. Додатково до місць проведення урочистості наближені патрульні наряди. На екваторії Дніпра буде здійснено патрулювання на патрульному катері. Особливу увагу ми приділяємо вже масиву «Червоний камінь», «Перемога 6», «Фрунзенський», «Сонячний», «Район фестивального причалу» та узбережжя Монастирського острову.